Денис Копіх, як і усі його однолітки, радів життю, грався та ходив у школу. Але зараз з кожним днем дитині стає все важче пересуватись. У нього виявили рідкісне генетичне захворювання. Мати хлопчика каже, здоров'я дитини почало поступово погіршуватися влітку 2021 року. Дитина почала мінятися ходьба. Йому важче почало по сходам підноситися. Ми звернулися в Тернопіль до лікаря-невролога. Він нам зразу ніби сказав, що це хвороба Дюшена-Беккера. Але так як кожна мама надіялася, я, що то не підтвердиться, нам попросили здати генетичні аналізи. Для точного підтвердження діагнозу всі необхідні дані дитини із львівської клініки надіслали у Німеччину. І у листопаді закордонні фахівці підтвердили наявність хвороби Дюшена-Беккера у 10-річного Дениска. Діагноз такий у нас, і воно невиліковне. Треба його просто підтримувати. Фізіотерапія, треба постійно займатися з дитиною. І таблетки, гормони нам призначили, але так як ті гормони, вони за кордоном. І вони, велика сума, по-перше, а по-друге, нам недоступні ті таблетки. Дещо дешевші ліки родина Піх знайшла в Італії, та виникають проблеми із доставкою препаратів, а їх на вагу дитини необхідно 12 пачок в місяць. Приймати дороговартісні гормони потрібно регулярно протягом усього життя. В іншому випадку хвороба прогресуватиме, усі м'язи тіла будуть атрофовуватись. Денис не зможе самостійно ходити і навіть сидіти. Ми будемо починати, ми лежали вже були в Тернополі в лікарні, і так ми будемо починати з Тернополя, бо нам тут наразі поки що ближче. Надіємося, що може, якщо підзбираються кошти, то і відправимося на Італію. Саме лікування вони предлагають безкоштовно, а оце про життя, там, щоб квартиру зняти і проживати там з дитиною, треба мати свої кошти. Окрім ліків, Дениску потрібна буде регулярна реабілітація. Мати каже, усе це гроші і немалі. Йдеться про тисячі доларів. Таких коштів наразі у родини немає. Ірина Піх виховує сина одна. Її чоловік помер 5 років тому. Допомогти фінансово сім'ї можуть усі охочі, перерахувавши кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Цим ви можете реалізувати найбільшу мрію дитини – в майбутньому стати футболістом.